Що купити на вигідних вихідних у метро? Зекономлю ваш час і покажу, які зараз є вигідні пропозиції, а також те, що обрала я. Перше, що відразу кладу в кошик – пакування прального пиріжку «Аріель». Не знаю, як у вас, але після моїх активних прогулянок увесь одяг потрібно прати, тому знижку до 40% пропустити не можу. Якщо ви цього року ще не куштували Кавун, то зараз у метро сприятлива можливість для цього. Ціна – 16,90 гривень за кілограм. У таку спеку обожнюю робити охолоджуючі лимонади та безалкогольні коктейлі. Тому беру 1 кілограм апельсинів, бо цитрусові – це база для таких напоїв. На вихідних планую зустрітися з подругами на міні-пікнік. А для мене він неможливий без овочів на грилі. Беру для цього баклажани, бо зараз якраз сезон і ще й ціна доступна – 47,90 гривень за кілограм. А який пікнік без горішків та сухофруктів? Зараз у метро на ці товари знижена ціна до 30%. Тому користуюся вигодою і беру свої улюблені кеш'ю. Удома якраз закінчилася рафінована олія. Беру із запасом 3 пляшки по 44,90 гривень за одну. Наближаюся до свого улюбленого відділу в цю літню спеку – холодильники. У метро вони працюють навіть під час неструмлень, охолоджуючи і продукти, і відвідувачів заодно. Тому заходьте ви охолоджуватись. У прохолодному відділі бачу знижку до 30% на молочну продукцію «Просто наше». Беру вершки, сметану та сир, бо планую завтра на сніданок приготувати сирники з ягодами. Куряче філе – один із видів мого улюбленого м'яса. Зараз на нього знижена ціна, тому замість 217,90 гривень я оплачую лише 149 гривень за кілограм. Останнє із списку покупок – лопаткова частина свинини. Брала її вже кілька разів. Беру і цього разу по ціні 134,90 гривень за кілограм. А тепер на касу. Що купити на вигідних вихідних у метро? Зекономлю ваш час і покажу, які зараз є вигідні пропозиції, а також те, що обрала я. Перше, що відразу кладу в кошик – пакування прального пиріжку «Аріель». Не знаю, як у вас, але після моїх активних прогулянок увесь одяг потрібно прати, тому знижку до 40% пропустити не можу. Якщо ви цього року ще не куштували Кавун, то зараз у метро сприятлива можливість для цього. Ціна – 16,90 гривень за кілограм. У таку спеку обожнюю робити охолоджуючі лимонади та безалкогольні коктейлі. Тому беру 1 кілограм апельсинів, бо цитрусові – це база для таких напоїв. На вихідних планую зустрітися з подругами на міні-пікнік. А для мене він неможливий без овочів на грилі. Беру для цього баклажани, бо зараз якраз сезон і ще й ціна доступна – 47,90 гривень за кілограм. А який пікнік без горішків та сухофруктів? Зараз у метро на ці товари знижена ціна до 30%. Тому користуюся вигодою і беру свої улюблені кеш'ю. Удома якраз закінчилася рафінована олія. Беру із запасом 3 пляшки по 44,90 гривень за одну. Наближаюся до свого улюбленого відділу в цю літню спеку – холодильники. У метро вони працюють навіть під час неструмлень, охолоджуючи і продукти, і відвідувачів заодно. Тому заходьте ви охолоджуватись. У прохолодному відділі бачу знижку до 30% на молочну продукцію «Просто наше». Беру вершки, сметану та сир, бо планую завтра на сніданок приготувати сирники з ягодами. Куряче філе – один із видів мого улюбленого м'яса. Зараз на нього знижена ціна, тому замість 217,90 гривень я оплачую лише 149 гривень за кілограм. Останнє із списку покупок – лопаткова частина свинини. Брала її вже кілька разів. Беру і цього разу по ціні 134,90 гривень за кілограм. А тепер на касу. Що купити на вигідних вихідних у метро? Зекономлю ваш час і покажу, які зараз є вигідні пропозиції, а також те, що обрала я. Перше, що відразу кладу в кошик – пакування прального пиріжку «Аріель». Не знаю, як у вас, але після моїх активних прогулянок увесь одяг потрібно прати, тому знижку до 40% пропустити не можу. Якщо ви цього року ще не куштували Кавун, то зараз у метро сприятлива можливість для цього. Ціна – 16,90 гривень за кілограм. У таку спеку обожнюю робити охолоджуючі лимонади та безалкогольні коктейлі. Тому беру 1 кілограм апельсинів, бо цитрусові – це база для таких напоїв. На вихідних планую зустрітися з подругами на міні-пікнік. А для мене він неможливий без овочів на грилі. Беру для цього баклажани, бо зараз якраз сезон і ще й ціна доступна – 47,90 гривень за кілограм. А який пікнік без горішків та сухофруктів? Зараз у метро на ці товари знижена ціна до 30%. Тому користуюся вигодою і беру свої улюблені кеш'ю. Удома якраз закінчилася рафінована олія. Беру із запасом 3 пляшки
пачки по 44,90 гривень за одну, наближаюся до свого улюбленого відділу в цю літню спеку – холодильники. У метро вони працюють навіть під час неструмень, охолоджуючи і продукти, і відвідувачів заодно. Тому заходьте ви охолоджуватись. У прохолодному відділі бачу знижку до 30% на молочну продукцію «Просто наше». Беру вершки, сметану та сир, бо планую завтра на сніданок приготувати сирники з ягодами. Куряче філе – один із видів мого улюбленого м'яса. Зараз на нього знижена ціна, тому замість 217,90 гривень я оплачую лише 149 гривень за кілограм. Останнє із списку покупок – лопаткова частина свинини. Брала її вже кілька разів. Беру і цього разу по ціні 134,90 гривень за кілограм. А тепер на касу.